В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Щеплення під час війни не скасовується. Які антиковідні вакцини є на Дніпропетровщині, нам сьогодні розкаже начальник відділу розвитку первинної паліативної та екстреної медичної допомоги системи реабілітації Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА Роман Стороженко. Романе, вітаємо вас. Доброго дня. Ну що, давайте почнемо зі статистики. Що в нас по коронавірусу наразі в області? За 18 жовтня у нас зареєстровано 504 нові випадки коронавірусної хвороби. В порівнянні з минулою добою це плюс 10%. 59 осіб захворіли, госпіталізовано до стаціонару. Тобто в такий же період того року в нас були менші цифри? Якщо брати порівняння і тенденцію захворюваності, то у нас спочатку епідемії в Дніпропетровській області з 20-го року зареєстровано майже 340 тисяч захворілих на коронавірусну хворобу. У поточному році теперішнє активне поширення коронавірусної хвороби почалося з серпня цього року з максимальними цифрами наприкінці вересня, початку жовтня. З другої декади жовтня у нас ситуація трохи стабілізувалася, але з вересня ми маємо майже 17 тисяч захворілих пацієнтів. Максимальні цифри захворілих у поточному році ми мали у лютому, коли було зафіксовано майже 50 тисяч захворілих. Якщо брати минулі роки, то в 2020 році максимальних рівнів захворювання сягала у листопаді. Це майже 24 тисячі випадків. У 2021 році поширення відбувалось з березня по квітень, а також жовтня по листопад. Якщо говорити за тенденцію, от не грузити глядачів цифрами, а яка наразі тенденція захворюваності? Наразі у нас захворюваність трохи стабілізувалась, але як порівнюючи з минулими роками, то тенденція може зберігатися до листопада. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з летальними випадками? Всього зареєстровано з початку епідемії 9974 летальних випадки серед підтверджених осіб з коронавірусною хворобою. За минулу добу це 4 летальні випадки. Загалом, враховуючи теперішнє активне поширення, ми мали у вересні 125 летальних випадків та 30 за жовтень. Порівнюючи летальність з минулими роками, то максимальна кількість летальних випадків була зареєстрована у 2021 році. Це майже 7,4 тисячі летальних випадків. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які штами наразі виявляються в області? В Україні продовжується молекулярний епідеміологічний нагляд, який здійснює Центр громадського здоров'я МОЗ України. Періодично в референс-лабораторію відправляються зразки з кожної області. За останніми даними, в цих зразках з нашої області було виявляється штам омікрон, також є і дельта. Клінічно штам омікрон має більш легкий перебіг захворювання, а штам дельта більш важкий. Тобто більше всього наразі на Дніпропетровщині хворіють на омікрон? Так, більше омікрон. Він легше перетікає, але чи немає ніяких але? Знову ж таки, якщо в тебе виявили штам омікрон, чи треба, не знаю, радіти, що це не дельта? Кожне захворювання потребує свого лікування. Консультуючись з лікарем. Так, добре. Вже ж. Тепер найважливіше, так, вакцинація потрібна, ми всі це розуміємо. Щеплення під час війни не скасовується. Які в нас наразі є цифри по вакцинації, можливо, от ви назвете у відсотках, чи вже в нас є колективний імунітет, до якого ми так довго йшли? Загалом в Дніпропетровській області зроблено понад 3,2 мільйони щеплень від коронавірусної хвороби. З початку введення воєнного стану зроблено майже 310
тисяч щеплень. У структурі вакцинації, яку робили у поточному році, найбільшу кількість відіграє бустерна доза. Це майже 72% відведених вакцин, відведених доз вакцини. Тобто в нас багато людей отримало бустерну дозу? Чи маємо? З початку вакцинальної кампанії у нас вакциновано 16 тисяч дітей. Це складає десь 8% від кількості дітей цього віку. Та майже 1500 дорослого населення, що складає майже 60% від їх загальної кількості. Бустерну дозу зробило майже 12% дорослого населення. Так, що говорити за першу дозу? Маємо відсотки приблизні? По першій дозі у нас зроблено майже 60% вакциновано дорослого населення. Тобто нам ще треба з цим працювати, є до куди йти? Так, первинну вакцинацію повинні робити. Згідно національного плану імунопрофілактик від коронавірусної хвороби, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України, до кінця поточного року маємо вакцинувати 70% дорослого населення. Як ви вважаєте, якщо б не сталася повномасштабна війна, чи мали б ми вже кількість 70%? Адже всі ми розуміємо, що через війну багато хто взагалі забув про те, що є коронавірус і треба взагалі вакцинуватися, що від нього можна померти. Чи мали б ми більші цифри, якщо б не? Враховуючи тенденцію, з якою здійснилась вакцинація в області, то ми, можливо, вже б мали 70% вакцинованого населення. І, власне, які в нас наразі є в наявності вакцини? В області для вакцинації населення від коронавірусної хвороби використовуються вакцинальні продукти CoronaVac, Comirnaty від Pfizer BioNTech, а також Janssen від Johnson & Johnson. Вакцини в області достатньо, її майже 280 тисяч доз. Чи вистачає цього наразі, враховуючи темпи вакцинації серед населення? Щотижнево у нас робиться понад 15 тисяч доз вакцини, тому наразі вакцини достатньо. Скажіть, будь ласка, як же зробити вакцинацію, якщо тобі потрібна, ну, наприклад, конкретно Pfizer? Як дізнатися, де він є, де його нема, аби записатися в лікарню? Давайте нагадаємо людям алгоритм дій. Вакцина розподіляється на всі центри вакцинації, їх наразі у нас 21, а також пункти щеплення. Їх у нас по області 199 пунктів щеплення. Тому вакцини розподілені на всі ці пункти щеплення, це центри вакцинації для вакцинації населення. Щоб зробити щеплення, потрібно звернутися до сімейного лікаря, тому що в кожному комунальному закладі, який надає первинну медичну допомогу, є свої пункти щеплення, який лікар направить у відповідний пункт щеплення. Або ж можна самостійно знайти за адресу пункту щеплення найближчого на сайті Міністерства охорони здоров'я вакцинація від COVID-19. Чи потрібно записуватися заздалегідь, якщо, наприклад, людині зручніше просто прийти і вже в чергу? На сайті Міністерства охорони здоров'я вакцинації від COVID-19 є адреси пунктів щеплення та центрів вакцинації. Також там вказані номери телефонів, за якими можна зробити попередній запис. Ще таке питання. Наразі все ж небагато людей, на жаль, вакцинується. Коли людина приходить і просить конкретно, наприклад, Pfizer, так як вже ми взяли до прикладу, вона одна на цей час, ну, в цей день може бути просити Pfizer, чи будуть заради неї відкривати вакцину? І адже ми розуміємо, що тут відразу потрібно зробити, ну, 5, так, приблизно людей з одного флакону. За рекомендацією Міністерства охорони здоров'я, якщо людина звернулася за вакцинацією, то відкриваємо новий флакон, незважаючи на кількість звернень за вакцинацією. Ось так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка,
те, що спостерігається, чи забули люди про загальні правила профілактики, маски, рукавички. Мені здається, вже ті ж самі маски, які були у величезному попиті, зараз коштують копійки. І це один з показників, що людям вони не потрібні, вони їх не купляють, звідси ж не користуються. Основним методом профілактики коронавірусної хвороби є вакцинація, тому, будь ласка, вакцинуйтесь. Загалом потрібно дотримуватись протибільшими заходів, які загальні для всіх вірусних захворювань. Це ретельно мити руки з милом, також обробляти спиртомісними антисептиками, регулярно привітрювати приміщення, особливо якщо вони закриті. При чханні чи кашлю прикривати рот та ніс згибом ліктя або ж серветкою, після цього серветку викинути, обробити руки, помити їх чи обробити антисептиком. У разі ознак появи респіраторного захворювання потрібно обов'язково носити маску, уникнути контакту з людьми, регулярну маску, яку носите, змінювати. Після також потрібно обов'язково звернутися до лікаря, який призначить лікування. Ще повертаючись до вакцинації, в області багато наразі вимушених переселенців. Чи для них є якийсь окремий алгоритм вакцинації, чи такий же, як і для мешканців Дніпропетровщини? Алгоритм такий самий, як і для мешканців Дніпропетровщини. Тобто вони можуть звернутися у будь-який пункт щеплення, незважаючи, якщо підписана декларація чи не підписана, вакцинація здійснюється у будь-якому пункту щеплення. Крім того, до маломобільних людей можливий виїзд мобільної бригади пункту щеплення. Це завчасно погоджується. Зрозуміло. Я дякую вам за інформацію. Можливо, наостанок вам би хотілося на чомусь наголосити, зосередити увагу, звернутися до глядачів. Наостанок потрібно вакцинуватись від коронавірусної хвороби, а також дотримуватись протиепідемічних заходів. Дякую. Дякую вам за інформацію. В наших гостях сьогодні був Роман Стороженко, начальник відділу розвитку первинної, паліативної та екстреної медичної допомоги системи реабілітації Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА. Говорили про те, що щеплення під час війни не відміняється, а проговорили, які є антиковідні у нас вакцини в області, як це зробити і чому це варто зробити, не забуваючи про це. Також хочу нагадати, що ми відкриті до вас. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру. Дзвоніть нам, пишіть, дивіться наші інші проєкти. У нас багато чого корисного, цікавого і навіть розважального. Тож, будь ласка, ознайомтеся. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».